Ассаляму алейкум, Хайрлах Шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу «Акшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостей нашей студии. Василий Вовк, генерал-майор, руководитель главного следственного управления службы безопасности Украины в 2014-2015 годах. А также Дмитрий Пономарчук, пресс-секретарь Вячеслава Черновола. Приветствую. Витаю. Да, нашу с вами беседу мы начнем, конечно же, с новой Верховной Рады Украины. А именно вчера депутаты Верховной Рады уже сформировали фракции и одну группу, назвали имена их лидеров. Давайте посмотрим. Фракцию «Слуги народа» возглавил Давид Арахамия. Юрий Бойко и Вадим Рабинович стали сопредседателями фракции «Оппозиционная платформа за жизнь». Европейскую солидарность возглавили Ирина Геращенко и Артур Герасимов. Юлия Тимошенко – глава фракции «Батьковщина». «Голос» возглавил Сергей Рахманин. Лидерами депутатской группы «За будущее» стали Виктор Бондарь и Тарас Батенко. Ну, как вам первый день работы Верховной Рады Украины? Ваша оценка. Давайте, якщо не заперечте, я почну. Так, будь ласка. Знаєте, я вже висловився з цього приводу. Я вважаю, що вчора Зеленський зробив такий собі бліцкріг, коли буквально на одному диханні було призначено уряд, при чому були складні призначення, були спірні призначення, було обрано керівництво Верховної Ради, призначені, обрані керівники відповідних комітетів. І стільки інформації, щоб зараз десь її оцінити, потрібно, звичайно, її проаналізувати і зробити якісь висновки. Ми робимо такі загальні висновки, але якось це бліцкріг, але чим він закінчиться, тому що ми пам'ятаємо один бліцкріг, який закінчився поразкою. Я бажаю тільки успіхів. Одне можу сказати, що правильно президент наголосив, що для вас, шановні депутати, і для вас, шановні уряди, рік випробування. І в мене рука не підніметься на те, щоб звільнити вас, уряд, і відправити відставку або розпустити Верховну Раду. Я думаю, що цей наголос мають рахувати депутати. У них немає третього, сірого не може бути. Або чорне погано закінчить, або біле. Такий же бліцкріг буде, така ж через їх перемога і далі перемога. Чого, звичайно, весь український народ їм бажає. Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський в своїй вступительній речі заявив о том, що він дає один год исполнительного срока для Верховной Рады Украины. А как вы думаете, достаточно ли этого времени, чтобы показать свою эффективность? Если можно столько сделать за два дня, чего, до речи, не было сделано за 30 лет независимости, то, конечно, то, что сказал Зеленский, это викликає повагу. Дає рік, и я думаю, это достаточно. Уряд динамічний, уряд молодий, і я думаю, рік – це більше, ніж достатньо. По регламенту одним из первых решений подготовительной депутатской группы это назначение президии. И должность спикера Верховной Рады, как нам всем известно, получил Дмитрий Разумков, первый заместитель, его партийный соратник Руслан Стефанчук. Битву за должность заместителя выиграла представитель Батьковщины Елена Кондратюк. Ну, если с Разумковым и со Стефанчуком более-менее все понятно, да, то вот как вы думаете, почему Батьковщина вошла в президию? Ведь даже оппозиционная платформа «За жизнь» вторая по численности среди фракций Верховной Рады Украины. Батьковщина повністю підтримує курс Зеленського. Повністю. І такий альянс, я вам скажу, найміцніший. Так вони ж заявляли об опозиції, якщо не ошибаюсь. А де вони в опозиції? Хіба вони оголосили в опозиції? В опозиції оголосили лише Європейська солідарність. Так. Чітко сказала, ми йдемо в опозицію. Батьківщина, більше того, наскільки я собі уявляю, претендувала навіть на посади в Кабміні. Якщо ми вже згадаємо... Навіть на прем'єр-міністра. На прем'єр-міністра півроку, давайте там, коли закінчилися президентські вибори, ми йшли на парламентські вибори, уже тоді були дискусії, розмови. Експерти говорили, що Тимошенко, якщо проходить Верховну Раду, то саме з метою стати прем'єр-міністром за президента Зеленського. І я думаю, ну це якась не сатисфакція, а розумієте, якийсь уже
реверанс в бік батьківщини. Лише ви сказали, там точилася боротьба, ніякої боротьби за посаду заступниці не було. Підтримали одноголосно. В отличие от батьківщини, как вы уже отметили, Європейська солідарність вчора із трибуни Верховної Ради України заявила о своїй опозиції. І з нами зараз на прямій зв'язі по телефону избранный народный депутат от Європейської солідарності Софія Федина. Софія, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, София, вчера представители вашей партии с трибуны Верховной Рады заявили о том, что Европейская солидарность в оппозиции. Вот расскажите, почему? Передусім, ми є опозиційною силою, оскільки ті принципи, на яких розпочала свою діяльність теперішня влада, вони абсолютно розходяться з засадами права і навіть позиціонування в тому, щоб була нормальна співпраця поміж партіями. З другого боку, як опозиція також, ми маємо право претендувати, ми мали право претендувати на крісло віце-спікера і так само на відповідне розподілення в комітетах. Оскільки ми бачимо систематичні порушення Конституції, оскільки ми бачимо спроби розвернути державу, це також є частиною нашого рішення переходити в опозицію. Так як опозиція, ми учора також не голосували або голосували проти за ключові призначення, щоб чітко позиціонувати, що усі відповідальні за ситуацію в державі несе правляча партія. Але хочемо підкреслити, що ми є в опозиції до більшості, але ми не є в опозиції щодо України. І усі питання, які будуть допомагати Україні розвиватися, зокрема виконувати Конституцію і рухатися в євро- і євроатлантичному напрямку, ми будемо підтримувати. Софія, скажіть, а плануєте ли ви об'єднатися з кимось в цій опозиції? Наразі ми не бачимо, з ким можна об'єднуватися, оскільки ми не бачимо опозиційності голосу і батьківщини, зокрема, це видно по розподілу керівних посад по комітетах, оскільки фракція голосу і батьківщини, маючи менше депутатів, ніж Європейська солідарність, отримали в рази і більше керівних посад по комітетах, а це свідчить про певні домовленості між ними та правлячою партією. Якщо говорити про окупаційну платформу, то в даному випадку йдеться про те, що вони є в опозиції до України, це є українофобська сила, а отже про будь-які об'єднання з ними не може йти і мова. И последний вопрос. Я бы хотела, чтобы вы коротко отметили. Вот вы уже новоизбранный народный депутат Украины. Вчера первый день был вашей работы. Как вам атмосфера? Атмосфера була напружена з огляду на те, що ми бачимо, що представники правлячої партії не знають регламенту, не знають процедури і настроєні в угоду якоїсь показусі, що вони роблять якісь справи, порушувати усі процедурні норми, порушувати Конституцію України. Голосуванням щодо зняття депутатської недоторканності. Це наш закон, його подала партія Петра Порошенка, і ми підтримуємо загалом тенденцію. Вчора ми проголосували за, це була публічна позиція, але з точки зору права, з точки зору процедури, це було повністю зневажене як Конституції, рішень Конституційного суду і самої процедури. Так само, як і було виставлено на включення для прискореного розгляду величезної кількості законопроєктів, так само з повним порушенням процедури, причому представники правлячої партії навіть своїй більшості не знали, за що голосувалося. Спасибо. Спасибо большое. Софія Федина, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність» була з нами на прямій зв'язі по телефону. Як ви вважаєте, наскільки конструктивна опозиція «Європейської солідарності» по відношенню до «Слуги народу»? По-перше, всі, хто не в коаліції, формально є опозицією. Тому виділяти себе, що саме ми опозиція, а інші не зрозуміло, хто, так не можна. Не ви не в коаліції, ви опозиція, хочете ви того чи ні. Звичайно, можна в якійсь мірі підтримувати правлячу партію, десь не підтримувати, десь утримуватись, що ми бачили вчора, в тому числі представників. У нас просто так сложилось, що у нас тепер однопартійна коаліція. Однопартійна, значить, одна партія у владі, а всі інші не при владі. Ті, хто не при владі, ті, хто, ті опозиція. Виділяти себе як
опозиція з опозиції, я вважаю, це некоректно. Це по-перше. По-друге, дійсно, опозиція опозиції рознь, і чому було призначено від Батьківщини саме представника на віце-спікера. Просто на віце-спікера. Я підтримую колегу, в тому ж там ніякої боротьби не було ще. Я боявся, якби не було так, що потрібно було ще когось просити, зайдіть, будь ласка, на це місце. Так чи ні? Тому не було боротьби. Але чому не ті, хто зайняв друге місце, саме оп-платформа «За життя»? Я думаю, що тут відбувся деякий розмін. Ми знаємо, яка реакція була на призначення пана Шуфрича на Комітет свободи слова. Конечно. Дехто покидав залу підготовчого засідання, дехто так далі. Я думаю, що не стали вже будоражити і зал, і український народ, і опоблок. Просто пропустив це повз вуха. З нами зараз на прямій зв'язі Святослав Юраш, народний депутат України від фракції «Слуга народу». Святослав, здравствуйте, слышите ли вы нас? Слышу вас. Да, Святослав, как вам первый рабочий день? Інтенсивно і чітко, який демонструє, що ми будемо працювати рано, вечір, день і ніч, для того, щоб втілити усі ті запити, які існують українського народу. Угу. Святослав, вчора «Слуга народу» фракція єдиногласно голосувала за видвинутої кандидатури президентом Володимиром Зеленським. Ви у себе во фракції як-то согласовували, як ви будете голосувати? Дивіться, ми перш за все дуже багато з тих людей, які зараз міністри Кабінету міністрів, знали особисто з громадського середовища і з бізнесового середовища, тому ми не були здивовані цими варіантами. Ми розуміємо, що певні компроміси були, але в глобальному сенсі ми бачимо дуже активну, ефективну команду, яка, з якою можемо працювати. Врешті в концерті. Це то між президентським офісом, парламентом та урядом. Так вы не ответили на мой вопрос. Вы согласовывали или нет? Или же каждый голосовал так, как считает нужным? Дивіться, ми отримали, знову ж таки, презентацію майбутнього уряду перед цим, звичайно. Ми спілкувалися, ми розуміли чудово, що ці люди підпадають собою, ми отримали аргументи щодо них, і ми були впевнені в тому, що ми робимо правильний вибір. Тому в якому сенсі так, ми перед цим говорили про цих кандидатів і з цими кандидатами. Угу. І останній вопрос, Святослав, дійсно, який волнує, в першу чергу, корінний народ Криму, окупованого Криму, це вопрос кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Как вы относитесь к этому вопросу и поддерживает ли «Слуга народа» изменения в Конституции Украины в этой части? Як і я, і пане Азумко в вашому ефірі казали, ми підтримуємо це питання. Ми розуміємо, що питання кримсько-татарської національної амбіції, воно виправдане усім. А если у вас уже какая-то информация, когда «Слуга народа» будет изучать проект изменения Конституции? Немає, пробачте. Тут треба дивитися на ситуацію з моїми колегами, які більш тісно працюють з проблематикою зміни устрою України, в принципі, зміни ситуації з дестабілізацією і так далі, і вони краще поінформують ваш за мене цього питання. Считаєте ли ви этот вопрос пріоритетним? Я вважаю, що питання Криму, повернення Криму і, звичайно, що питання адекватизації та кримсько-татарського корінного народу кримського, це, перш за все, це питання, яке треба дивитися. Спасибо. Народный депутат Украины от «Слуги народа» Святослав Юраш был с нами на прямой связи по телефону. И действительно, в первый день работы народные депутаты уже успели утвердить новый состав Кабинета министров. Давайте посмотрим, как это было. За, 26 проти, 45 утримались. Рішення прийнято. Вітаю вас. По фракціям покажіть, будь ласка. Как расценивает реакцию президента Владимира Зеленского «Голос 0»?
молодцы. Он так себе по табло выбирает союзников или что? Ну, вони не відносно союзники вже, як би домовились, вони не беруть нікого в союзники, вони беруть на себе повну відповідальність за дії влади, за результати дії влади і за Україну по великому рахунку. Все-таки для конституційного більшості можна буде з кимось об'єднатися. Звичайно, ну навіть якщо з голосом об'єднатися, то ще тої більшості не буде. Не буде, розумієте? Да. Тому тут питання таке. Давні суперечки, ми пам'ятаємо ті меседжі, які посилали один одному, що Вакарчук, що Зеленський, не є великою дружбою, м'яко кажучи, між ними. Тому реакція якби чисто людська, чисто чоловіча, я її розумію. Інша справа, я не розумію реакції залу. Оці овації, ми з вами якби про це встигли перекинути словами. А який ще результат має бути при монокоаліції, яка має 254 голоси? Я в цьому випадку ну, зовсім ці овації не визнаю. Пройшли і поїхали. Це затримка часу. У вас немає часу, хлопці. Ви можете прийняти сьогодні все, що не потребує 300 плюс один голос. Ну, а в состав предыдущего Кабмина входили 25 чиновников. В новое правительство Верховная Рада назначила 17 человек, и новый кабинет министров будет состоять из 15 министерств вместо 19. Вот давайте сейчас посмотрим на лица нового правительства Украины. Верховная Рада 9-го созыва на первом заседании назначила новых министров в правительство премьера Алексея Гончарука, вице-премьер по вопросам евроинтеграции Дмитрий Кулеба, дипломат и специалист по коммуникациям, представитель Украины при Совете Европы. Вице-премьер, министр цифровой трансформации Михаил Федоров. Сохранила свою должность министра финансов Оксана Маркарова. Министр кабинета министров Дмитрий Дубилет. Министр развития экономики, торговли и сельского хозяйства Тимофей Милованов. Министр инфраструктуры Владислав Криклий. Алексей Оржель, министр энергетики и защиты окружающей среды. Министр обороны Андрей Загороднюк. Еще один министр, сохранивший свою должность, Арсен Аваков, 5 лет возглавлявший Министерство внутренних дел. Министр иностранных дел Вадим Пристайко. Зоряна Скалецкая, министр здравоохранения. Министром образования стала Анна Новосад. Денис Малюська возглавил Министерство юстиции. Министр развития общин и территории Алена Бабак. Юлия Соколовская, министр социальной политики. Министр культуры, молодежи и спорта Владимир Бородянский. Министерство ветеранов и временно оккупированных территорий возглавила Оксана Коляда. Арсена Авакова оставили на должности министра внутренних дел Украины. Насколько было правильным это решение и чем оно было мотивировано, по вашему мнению? У мене думка лише одна. Яка? Що Аваков все ж таки дотримувався правил демократичних виборів. І насамперед, завдяки тому, що трапився такий, ну так і вийшов такий результат, розумієте? Перемога раз Зеленського на президентських виборах. Там же ж були конфліктні ситуації, де все залежало від позиції Міністерства внутрішніх справ, а потім парламентські вибори. І я думаю, якщо людина показала себе незаангажованою в політичних процесах, таких як вибори, мабуть, все ж таки заслуговує на посаду. Мені так видається. Хоча, з іншого боку, дуже багато претензій. Я дивуюся, чому немає спростувань от тих зливи багнюки, ну, я не скажу, що це багнюки, це інформація, яка йде в інтернет-мережі. Вчера народный депутат Украины Лиза Богуцкая стала известна своей перепиской в своем телефоне, которую опубликовали журналисты, где, значит, в сообщении шла такая теза, я даю свободный пересказ этого сообщения, что якобы в декабре экс-президент Украины Порошенко готовит путч, переворот, и для этого слуга народа оставляет на посту министра МВД Арсена Авакова. Что вы думаете по поводу этого сообщения? Я перед тем скажу пару слов серьезно? Щодо Маркарової, и потом перейду логично. Коротко, да. Маркарову залишили, тому що Міжнародний валютний фонд, потрібна координація, комунікація, яку вона має, і я думаю, що то рішення було правильним. Ми розуміємо, що всі рішення прийняв Зеленський, взяв на себе відповідальність,
діяльність. Я вітаю його рішення, поясню, чому щодо Авакова. По-перше, МВС – це в нас друга армія. Причому армія, на відміну від Збройних сил, де є Генштаб, де є міністр оборони, і там є противаги, яка управлялася одноособово Аваковим. Дійсно, він зробив вибори прозорими. Тому що якщо немає впливу, немає пірамід, це прозоре. Дійсно, він зробив так, щоб не було порушень з будь-якої сторони, не дивлячись на людей, на друзів і так далі. Ми розуміємо, що це було все на фоні протистояння його з минулим президентом Порошенко. Перше. Друге, ми розуміємо, що це 210 тисяч по закону, плюс 60 тисяч Національна гвардія. Зразу поставити туди особу. Іншу дуже важко. Аваков не є противником Зеленського, це перше, на що звернув увагу Зеленський, залишаючи його. Друге, в них немає в їх орбіті зараз такої особи, яка могла б замінити Авакова. Потрібно когось вибирати з іншої орбіти. Розумієте, про що я кажу? Орбіта та ж приближення. Для того, щоб вирити, потрібно провести якусь роботу, потрібно вивчити. Там що заявив міністр, прем'єр-міністр, що червоні лінії розставлені, за які Аваков виходити не повинен, так далі. Я думаю, це неправильно. Аваков хай працює, і далі ми побачимо, як воно буде комунікація його з новою владою. З такою логікою можна було і оставити тоді Грицака, з такою логікою можна було оставити міністра оборони України. Міністр оборони дуже приближена особа особливо в особистосних відносинах до Порошенка. Грицак працював, ну СБУ, немає що тут покривати, працював на Порошенка і з Порошенком. Єдиний Аваков явно показав, що він в опозиції. Тут я маю на увазі не політичну, а таку опозицію. По крайній мірі публічно показав. Публічно, так, звичайно. Там же він все одно з команди Порошенка. І правильно колега помітив, що там є багато питань, в тому числі і рюкзаки, так, потрібно дати відповідь. Так. Але рюкзачки Авакова, порівняно з тим, що є щодо інших, ну, то я вважаю, що мілка справа. Сьогодні прем'єр-міністр України Гончарук дав інтерв'ю журналістам, в якому розказав, скільки часу потрібно правительству, щоб продемонструвати свою ефективність. Давайте послухаємо прем'єра. Якийсь такий жорсткий конкретний дедлайн ми не домовлялися, але звичайно, я думаю, що рік це такий достатній період часу для того, щоб зробити висновок про те, чи ми ефективні, чи не ефективні. І дійсно, як ви думаєте, достатньо ли года для правительства України для ефективної роботи? Я скажу коротко, а потім ви продовжите. Я вважаю, що до нового року буде видно, чи зможе справитись своїм завданням цей уряд, в тому числі і парламент. Вони повинні працювати разом, ну, комітети в першу чергу з урядом, з міністрами профільними, так далі. До нового року буде видно, і спеціалісти вже зможуть оцінити, чи підемо вперед, чи ні. Є одна обставина, яку я звернув увагу, коли ми не знаємо багатьох міністрів. Знаємо більш-менш Авакова, який 5 років був міністром. Навіть Маркарова. Знаємо чуть-чуть. Я подивився на цих молодих людей, ну всі вони з ягуарами, вибачте. Всі вони з великими статками, дачами в Іспанії, а ми ж Порошенка за це чуть не вбивали. Ну, я кажу, і як вони поведуть себе тут? Чи не буде принципу, чим більше є, тим більше хочеться? І нам дали рік, то може давайте за цей рік ми статки збільшимо? Я простою мовою говорю. Але так люди говорять, які обговорюють цей уряд. Молодий, перспективний. Нас багато було молодих, перспективних. В тому числі спортсменів. Так я завжди на футбол перевожу. А через рік пропадають. Немає ні молодості, ні перспектива. Вибачте, той спився, той скорився і пропав перспективний футболіст. Також своє направлення обозначили і міністр, новий міністр іноземних справ Вадим Пристайко. І він іменно обозначив первоочередні цілі і вектор діяльності відомства. От прошу зараз пряму річ міністра іноземних справ. Найбільше наш зовнішньополітичний пріоритет – завдання номер один – відновлення миру на Сході та деокупація повернення Криму. 5 довгих років ми ведемо нерівну боротьбу з Російською Федерацією. Незважаючи на драматичні прогнози, ми вижили в цій боротьбі, що не менше виживаємо. Нам потрібні мир і стабільність – все те, що краде у нас війна. Ми не можемо і не будемо вести безкінечні переговори в різних форматах. Я ціную всю ту роботу, яка була проведена до мене. Вірю, що завдяки впертості, обережності, іноді хитрості наших попередників і, безумовно, підтримці наших партнерів. Нам вдалося відвернути катастрофу, повномасштабну війну з Росією. И действительно, как вы считаете, достаточно ли полугода в продвижении вопроса войны на востоке Украины?
складне запитання. Я би... Мене, знаєте, що цікавить? Ви з батьком Пристайка працювали? Ні. Він набагато раніше працював. Набагато раніше. Бо батька Пристайка був заступником голови СБУ. Угу. І я думаю, ну я просто як фахівця хотів запитати. Що стосується цього питання, ви знаєте, я не можу там, де немає отого масиву інформації. Ви розумієте? Зараз багато цієї інформації, що стосується наших дій. От це цікаво пана генерала запитати. Що СБУ робить? А я готовий робить, відповісти. Що СБУ робить? Розумієте? Дякую, що передали мені слово. Да. Я звернув увагу на що. Виступає міністр новопризначений зовнішньополітичного відомства і каже про першочергові завдання. Деокупація, визволення Донбасу і Криму. Там не головний орган або заклад Міністерства закордонних справ у цьому питанні. Допоміжний, я би навіть сказав, допоміжний. Без нього, звичайно, складно. Але це не головне завдання. І тут я десь, я знаю, особисто знайомий з паном міністром, я знаю, що він професійна, порядна і приємна людина, що теж має велике значення. Але, мабуть, це, знаєте, кожен, хто приходить, починає говорити про те, що любить почути вухо українського народу. Я визволю Крим, я визволю Донбас. Потрібно чітко сказати, ми готові співпраці з іншими органами, закладами, державними структурами, в першу чергу приділити увагу і всі сили кинути на визволення Донбасу і повернення Криму. А отак виступати, це десь, ну таке, хай вибачає мене, популістська трошки заява. І от, що касається інших правоохоронних органів, да, Верховної Ради України, вчора от Рада внесла змінення в руководство правоохоронних органів. От давайте посмотрим ще кілька кандидатур і обсудимо їх. Юрия Луценко, возглавлявшего Генпрокуратуру с 2016 года, заменил Руслан Рябошапка. Его кандидатуру поддержали 312 голосов. 333 народных депутата проголосовали за увольнение Василия Грицака с должности главы СБУ. Вместо него голосами 319 нардепов назначен Иван Баканов. И новый главный прокурор страны Руслан Рябошапка сообщил, какие изменения ждут Генеральную прокуратуру Украины. Давайте послушаем прямую речь. Я буду дуже лаконічним і скажу тільки декілька напрямків, які я бачу пріоритетними, як можливий наступний генеральний прокурор. Перш за все, це перезавантаження і оновлення системи. Другий напрямок – Генеральна прокуратура повинна стати центральним органом, який буде реалізовувати державну політику у сфері боротьби з злочинністю. Генеральна прокуратура не повинна сваритися чи конфліктувати з іншими правоохоронними органами. Ключовим все-таки має бути знайти вкрадені активи, в тому числі через міжнародну допомогу, знайти бенефіціарів цих злочинних схем і повернути вкрадені в народу та держави гроші. Ну и новый глава Службы безопасности Украины Иван Баканов также рассказал вчера о первых решениях в ведомстве. Давайте послушаем. Насправді робота Служби безпеки України дуже проста. Ми повинні забезпечувати справедливий розподіл основних соціальних благ, законності та справедливості. Як це зробити? Зробити це дуже просто. Для цього ми повинні всі жити за законом та принципами. Не поняттями, а саме принципами. Для цього ми всі повинні реформуватися, у тому числі Служба безпеки України. Василий Васильевич, ну, в первую очередь, конечно же, как я у вас хотела спросить, что касается кандидатуры Баканова на пост главы Службы безопасности Украины. Это достойная кандидатура, как вы считаете? Ну, я не дам такую оценку, вы, мабуть, розумієте, чому. Его, знову ж таки, запропонував, призначив на першого заступника ще задовго. Исполняющего обязанности. Да, виконуючого обов'язки потім. Тому це вибір президента. Ми на сьогодні довіряємо, в тому числі, президента, тому я довіряю президенту, щоб він вибрав достойну кандидатуру.
зрозуміло. Але ми всі розуміємо, що якщо не буде справлятися зі своїми обов'язками чи то Баканов, чи то Рябошапка, то президент їх без всякого оглядки на якісь поняття совісті їх звільнить. Для цього в нього всі важливі є. Давайте на сьогодні довіряти. У мене інше питання. Яка реформа Служби безпеки має бути? Зазвичай ніякий розподіл там соціальних благ в суспільстві не повинен бути завданням Служби безпеки України. Контррозвідка, особливо сьогодні під час війни і протистояння з окупантом Криму, і антитерористичний центр дієвий, який міг би дієво, швидко, професійно і силово реагувати на будь-які заходи щодо терористичної загрози. А вони в нас можливі в будь-який момент, в будь-якій точці України. Щодо Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що внесено законопроект про зміни. Там знову буде типу очистки. Я дуже боюсь цих очисток, тому що при очистках, при тестах, при кваліфікаційних якихось рівнях проходить багато корупційних схем. Тому я не визнаю такі очистки. Очистки повинні бути інші. Персональна відповідальність за те, що ти зробив погане, або за те, що ти нічого не зробив. Але знову ж таки, давайте зачекаємо. Я вважаю, що якщо президент їм довірив, а ми довірили президенту, ми маємо підтримати цих осіб. І пана Баканова, і пана Рябошапку. Дмитрий, а ви довіряєте президенту в його виборі? Як новому президенту, так. Йому довіряє 72% українського народу. Це раз. Я за нього не голосував, а я ж довіряю українському народу. Ви розумієте? Коло замкнулося. І вчора президент... Дуже правильна позиція громадянська. Вчора... Не голосував за нього, але довіряє президенту. Я довіряю українському народу. Він на ми всі президенти, як заявив президент. І дійсно президент Володимир Зеленський провів перший день Ради вместе з депутатами, оберігає їх от длительних перерывов і своєобразно мотивує. Давайте посмотрим, як це було. Давайте вже голосувати. Я вас дуже прошу, народ чекає. Добре? Менше смс-ок. Менше смс-ок, будь ласка, більше законів. 1, 2, 3. Чути мене? Пан спікер, я нікуди більше не піду. Дякую. Дякую. Шановний пане голово, шановні народні депутати, 25 років український народ чекає скасування касти недоторканих. Ну і сказали, і що ви орете все время? Вот такая реакция президента Владимира Зеленского. Может быть, он забывает, что у нас парламентско-президентская республика? Или же таким образом он действительно хочет эффективность работы Верховной Краще, Рады? Краще, хай президент будет эмоциональнее, ніж двуликим, розумієте? А ми цих двуликих президентів, я на своєму віку, ми всі трошки надивилися. Я хотів би про ілюзії в новообраному парламенті. Це не про самого президента, а більше про тих, хто його підлеглі. А ми розуміємо, що всі депутати від «Слуги народу» – це його безпосередні підлеглі. І тут немає що ображатися і на ті слова, які сказав один із його помічників на той час, Трускавці, що ви тут ніхто. Ніхто. Може, грубо. Він правду сказав. Да, ви всі представники, помічники Зеленського. Він правду, тому що без Зеленського, без його імені, ніхто з них би не прийшов. Я вам скажу, цікавий факт. Я знаю одну людину, яка була всюди, в соцпартії, в регіонах, в компартії. Так, уже доволі не молода. Там в 3 рази старше, ніж всі. Яка балотувалась від... Я кажу, друже, ти не пройдеш. Мені дзвонять, каже, він переміг з великим відривом. Ви розумієте? Тому ті слова справедливі. Я про інше. Коли депутати починають говорити, що ми готові працювати денно і ночно, що ми готові цілодобово працювати, вони кривлять душею, вони десь перебувають в якихось ілюзіях. Ми повинні знати фізіологію людини, громадянина. 6-8 годин, шановні друзі. Ми хочемо ще успіти обсудити дуже важливу тему, яка сьогодні хвилює всю нашу країну, а іменно сьогодні, в течение всього дня, Україна чекає
возвращения украинских узников Кремля. А все началось из-за нескольких сообщений в СМИ и телеграм-каналах. Утром журналисты и родственники пленных приехали в киевский аэропорт. Но приехали они зря. Давайте послушаем отца украинского моряка Виктора Сороку, который дал нам комментарий из аэропорта. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати, але, на жаль, це все казалося фейком про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні, поки нам інформацію не підтвердили. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися, зараз спробуємо з кимось зв'язатися, виїхати в Київ, але з Києва виїжджати не будемо. Тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. Ну і українські депутати от фракції «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук і Вадим Рабінович заявили, що повідали в СІЗО Лефортова українців. Давайте, а іменно Ніколая Карпюка і Станіслава Клиха, давайте послухаємо їх пряму річ. Ми зустрічалися з Миколою Карпюком. Мы встречались с Сергеем Ивановичем Клых. Мы привезли ему такое полтавское сало, подкопчено сегодня ночью на соломочке с украинским хлебом. Все это разрезали, видите, мне же самому захотелось. И они, поверьте мне, они очень-очень были рады такому подарку своей земли. Виктор Иванович привез еще Клыху от матери конфеты и письмо. Мы с ними пообщались. Я думаю, что ребята в нормальной форме, хорошо выглядят. Оптимистично настроены. Ну, конечно, никого не красит это все, но тем не менее все нормально. И Элиот Хиггинс, основатель группы Bellingcat, рассказал, какой может быть цена вероятного обмена. Давайте послушаем. Поговаривают, что недавно арестованного Владимира Цемаха, который считается ключевым свидетелем по делу MH17, передают России в обмен на задержанных Россией украинцев. Достаточно бесхребетная сделка украинских властей, которая повлияет на юридическое дело MH17. Еще больше признаков очевидной вины России в деле MH17. С нами сейчас на прямой связи по телефону главный редактор Цензорнет Юрий Бутусов. Юрий, здравствуйте, слышите ли вы нас? Юрий? Алло. Юрий, здравствуйте, вы слышите нас? Юрий не слышит, к сожалению. Не слышит, к сожалению, нас Юрий Бутусов. Как вы считаете, действительно ли сегодня Цемах является основным лицом, которым так интересуется президент Российской Федерации Владимир Путин? И именно он является предметом торга. Знаєте, не є достойним обговорити слово «поговарюють». Ви чули спікера включеного? Я вам скажу, шановні друзі, щоб всі почули. Ця особа допитана, причому в суді, її покази зафіксовані, і для Гаазького суду достатньо буде передати відео його допиту в суді, що у нас, наприклад, не виключає вже його неявку до суду. Він же допитаний в суді. В 2020 році його ждуть на суд. Яка різниця? Там багато кого чекають, ніхто там не появиться. І в мене великі сумніви є, що мова саме в Цимаху. Мабуть, там інші проблеми, в тому числі, ось цей вояж двох народних депутатів, я не буду його коментувати, то їх людська відповідальність на сьогодні, можливо, буде інша відповідальність в подальшому. Тому що ми знаємо цю участь і позитивну, і той негатив. Я на сьогодні не хотів би чіплятися до успіху, ми його маємо тільки... є президентом з України. Ніхто інший це вмішуватися не повинен. Я вам скажу, я вірю в те, що наші моряки і інші політв'язні найближчим часом повернуться. Тут уже червона лінія пройдена, назад дороги немає. Юрій Бутусов з нами зв'язався. Юрій, здравствуйте, слышите ли ви нас? Вітаю. Да, Юрій, як ви вважаєте, дійсно ли Цемах так важен для президента Владимира Путіна, і іменно він може стати предметом торгу, а іменно чоловіком, який дасть можливість освободити наших політичних заключених? І якщо це так, чим це опасно? Звичайно, Цемах має важливість для Російської Федерації, тому що
Росіяни дуже стурбовані. Україна готує видачі Стемаха до Нідерландів. І звичайно, що тільки він буде переданий голландському правосуддю, там можлива бути певна угода з Фіксом, тобто з ним будуть працювати. Не виключено, що запропонують йому безпеку та спокійне проживання в Європі, захищене згодним на ті покази, які будуть потрібні від нього для розкриття справи. Тому, звичайно, що росіяни хотіли б унеможливити такий сценарій, і тому це мах для них така дуже важлива ціль. Юрій, а как вы считаете, вот с утра везде в средствах массовой информации РФ, да, таких как «Медуза» и так далее, и в различных телеграм-каналах начала раскручиваться вот эта тема, что якобы пленные уже прилетели в Киев или летят в Киев и так далее. Зачем вот раскручивается вот эта тема? Кому она выгодна? Звичайно, таким чином просто створюється інформаційна хвиля для того, щоб підштовхнути керівництво України до прийняття необхідних рішень, поспішних рішень, дуже швидких рішень, не дати можливості взагалі проводити переговорний процес, тобто політично зробити політичний інформаційний тиск на ситуацію. Спасибо. Юрій Бутусов, журналіст, главний редактор Цензорнет, був з нами зараз на прямій зв'язі по телефону. Буквально 20 секунд до завершення нашого ефіру. Ваше мнение, освободять ли моряков? Насамперед так, я думаю так. І справа є згоден з паном генералом, якщо Цемах дав свідчення в суді, цього, мабуть, вже достатньо для того, щоб передати голландському правосуддю те, що ми маємо. Більше, і сьогодні стає більше, ніж достатньо виходить. Але звільнення і моряків, і Клиха, і інших, і Сенцова – це дуже важливо. Я завжди пригадую одну історію. За ізраїльського єфрейтора ізраїльської армії віддали тисячу чоловік. Спасибо, ми вынуждены, к сожалению, завершить наш ефір. Дмитрий Пономарчук, прес-секретарь Вячеслава Черновола, а также Василь Вовк, генерал-майор, руководитель главного следственного управления СБУ в 2014-2015 годах. Смотрите далее новости. Заман не пропустите. Зранку і до пізньої ночі. Що вдалося ухвалити народним депутатам на першому засіданні Верховної Ради 9-го скликання? На яких питань?